Дуже важко про свою батьківщину сказати чимось одним, коли ти любиш її цілком. Я дуже люблю традиції своєї країни. Я обожнюю її природу, її міста. Я дуже люблю Харків. Це, мабуть, моє улюблене місце в Україні. Я люблю пісні, я люблю наші казки, прислів'я, все, що пов'язано з Україною. Більше всього я люблю з української кухні борщ, але не те, щоб його їсти, а готувати. В Украине я очень люблю наши поля с подсолнухами и с пшеницей. Ой, так сложно ответить. Ну, конечно, Киев. И, конечно же, Луганск, Лисичанск, потому что я там родилась. Everybody knows that in Ukraine have the worst road, in all Europe. I miss this so much because otherwise if the way not good, the views around so much. I like my nature. I like any places because otherwise this is my country. Я очень люблю ее природу, очень люблю людей, которые окружают. Они очень открытые, добрые, на них можно положиться. Очень классные друзья. Украина, она очень красивая страна, особенно Карпаты. Это величие гор, там словно такая душа Украины. Когда находишься в Карпатах, словно перезагружаешься. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. В Бучі, в Україні ми жили, планували будувати будинок. Діти займались бальними танцями, ми їздили на турніри. Так, я працювала. У мене вже 24 роки стажу медичною сестрою. Я доглядала за хворими, за психічно хворими. До війни у мене були плани розширити відділ, в якому я працювала. Також я купила квартиру, я робила в ньому ремонт, я хотіла завершити ремонт. Я учительница музыки, я пианистка. Было много проектов. Я еще концертмейстер. Я перед войной получила очень хорошую работу в очень хорошей академии. Начала там работать. Заниматься семьей, детьми. Вот такие были планы замечательные. Путешествовать, куда-то поехать с семьей отдыхать. И, вот так. Так как-то больно говорить о том, что было раньше. Потому что мы все жили счастливо. У нас все было в достатке. У нас были нужные, не знаю, продукты. Мы планировали свое лето. Мы любили путешествовать с мужем. В один прекрасный момент у нас это просто отняли. We just finished to build our house 9 months before the war. So I did 1.5 years of development, of interior, of creating our house, our nest for my family, which I loved very much. Wir können auch
We teach dance at our own school dance. Had competition in Paris, Athens, Blackpool. Is in England. And I remember the time the war started, I had my plans. I had already made a contract with a company in Spain to work. But one night I sleep and I have a call and people called me from Spain that in my country war. I wake up and I say, I will call you back. And I come to my mother, what they told me in our country war started. Первым делом я поехала на работу, так как я работаю в больнице, недалеко от дома. Это в 5 минутах на автобусе. Не буду я такой страшной женщиной, но я любила свою работу. Ну да, я ее, мне казалось, кто не как я, это сделаю лучше. И родные были благодарны за то, что как бы в последний путь их достойно провожали. Не знаю, как вам сказать, я работаю в больнице. До нас мы привыкли, у нас бабушки, дедушки умирают. Но начали привозить молодых людей. Тут начали привозить солдатиков, молодых ребят. Мое сердце просто не могло выдержать этого, потому что у меня сын 24-летний. И я понимаю, за этими детьми приезжают родители, сколько горя, сколько слез, сколько... это непередаваемо, это просто ужас. За 8 лет моей работы эти дни были вообще непередаваемые. Это просто сердце болело, слезы на глазах. Это очень страшно. Не дай бог кому-то то, что пережили эти родители, то, что они видели своих детей. То, что мы пережили, мы решили уехать. Да? Мы уезжаем. Мы на утро уезжаем. И мне поступают звонки. Ты на работе? Я говорю, нет, я в поезде. То есть тебе в морг привезли 22 человечика. 22 солдата, это ребята, молодежь, это дети. Я этого не застала, я этого не увидела. Я понимаю, как трудно было сотрудникам это все справиться. Но я просто не смогла с этим дальше жить. Да. Поэтому в первую ночь, когда начали бомбардировать Гостомель, это были, казалось, что это совсем рядом. Взрывы были сильные, мы проснулись от взрывов. Как раз в это время я и жена были больны ковидом, с высокой температурой, поэтому ближайшие где-то дня 4 мы не выходили на улицу, и в общем-то, имели информацию в основном по телефону от наших друзей, которые проживали в Ирпене, в Буче. То когда я вышел на улицу, я обнаружил, что над нашим домом пролетают ракеты. Значит, я принял решение, что надо выезжать, и мы выехали. Выехали на Западный Крым. Когда мы приехали в Познань, это было 12 ночи. Для меня это был самый трудный этап нашего путешествия в Люксембург.
уставшие, голодные, грязные. Поселили нас, как дочь уже сказала, в цирке, где было, порядка 700 человек. Мы легли, вроде бы счастливо, довольные, что мы лежим, отдыхать, но тут у меня началась паника, потому что рядом люди чихают, кашляют, рвут. Я уснуть не могла от этого всего вообще, пока не начали рвать мои внуки. Я понимала, что мы подцепили какую-то инфекцию. Мы в чужой стране, не знаем ни языка, у нас медицина навряд ли на тот момент, я не понимала, что для нас медицина открыта. 10 березня ми побачили, що в нашому районі дуже активні починаються бойові дії. Ми почали шукати, яким шляхом їхати, але інформація прийшла нам тільки ввечері. Ми почали завантажувати автомобілі, готуватися до від'їзду, і ранком 11 березня ми планували виїхати з будинку, з міста в Європу. Але у 6 ранку, 11 березня, наш район почали бомбити. Ми були в будинку, в підвалі. На наш будинок скинули 2 бомби. На сусідні будинки теж були скинуті снаряди. Почалися пожежі. Ми не змогли загасити пожежу, вона була дуже потужна. Загорілася буквально вся підлога одразу. Тобто це щось було, це була речовина якась. Так. В наш будинок стріляли по цокольному етажу, де в підвалі ми ховалися. Вони винищують українців. Чому вони стріляють по біженцях? Ми виїжджали з чоловіком, з дітьми, з моєю мамою. Ми сідали в машини під кулями і вискакували з воріт, коли нам наші хлопці з Нацгвардії махнули: давайте, газуйте. Тому що наші танки відігнали російські танки від нашого будинку. Інші евакуювалися і зараз знаходяться або в Європі, або в Києві, в Західній Україні. Вони би могли виїхати через Росію у Європу, але люди зв'язані тим, що у них старі батьки, вони не можуть приїздити. Тихо в селі було, темно, страшно, води не було, я ж говорю, зв'язку не було. І ми вирішили, бачимо, що кожен день гірше, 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 а їх в'їжджає багато, там вони інші, вони почали їхати. Там Тростянець вони окупували, Охтирку нашу обстрілювали, Лебедин почали, Суми. І Сум, там навіть артучилище, і вони це дізналися, вони навіть, це діти просто, які навчалися там, вони хотіли їх знищити. Я пам'ятаю, як цих дітей, це діти, які навчаються просто на військових. Їх вивезли в Лебедин. В Лебедині немає ніякої військової частини. І вони ж дізналися, що тут військові, їм хтось надав цю інформацію. Але це просто були діти. І вони рвалися сюди, в Лебедин. То було страшно. І ми потім, оце так ми жили і вирішили ми, а важко було. Вже ж з продуктами важко, і з водою важко. Ми навіть сніг топили, щоб купатися, дощовою водою купалися. Бо по воду треба було скотину повоїти. 9 чоловік нас було в домі, в будинкові. І я ходила далеко по воду, дуже. І потім такі умови ще склалися, що ми бачили, що нам потрібно їхати далі, десь на захід. І 5 числа брат прибіг і говорить: сусіди вивозять дітей, там кілька машин. Якщо ви хочете, збирайтесь. Я почала будити дітей, щоб вони збирали речі. Я довго не могла повірити, що почалась війна. Я ніколи не шукаю там щось таке погане, якісь погані новини. Завжди надія тільки на найкраще. І коли почалась війна,
І в мене був пустий бак в машині, і я не знала, що мені робити. Чи їхати заправляти машину, чи я не можу залишити самих дітей, чи їхати з ними на заправку, чи, не дай Бог, зараз скинуть в заправку. Я довго бігала по квартирі, я не знала, що мені робити. Потім зателефонував знайомий і сказав, що ми приїжджали до них в підвал. То ми дві ночі ми ночували в підвалі, ми чули вибухи, у нас тремтіли стіни. А я розуміла, куди тікати. Я не розуміла, куди тікати, як. Тому що там не можна виїхати машинами, тому що там розстрілюють автобуси, машини. Люди, які намагались їхати, тікати, їх розстрілювали. Тому я взагалі боялась вийти з підвалу за територію будинку, тому що це було дуже небезпечно. Ми потім дуже швидко, якийсь чоловік, він нас довіз до моста, міст той, що підірвали. Ми через річку, через ці розвалини. У нас була собака, дві кицьки. І одна кицька була вагітна, вона мала народити. Підірваний. То нас на тій стороні чекало авто. Чоловік домовився, приїхав якийсь хлопчик. Там в Києві теж були підірвані дороги. Постійно була тривога, сигнал тривоги, люди спускались в метро, потім знов піднімались, потім знов в метро, потім піднімались, так. І коли ми вже були на вокзалі, мені чоловік подзвонив, сказав, що треба срочно їхати в будь-який напрямок, але я не розуміла, в який напрямок. Так, в мене грошей не було, куди їхати. Він сказав, що, можливо, є на Польщу потяг. І я з дітьми, з тваринами, з цим всім, ми бігли на цей потяг, але люди наче зійшли з ума. Вони там всі пхались, штовхали дітей, давили дітей. Кричали, було багато охорони з автоматами. Я пробралась, закинула одну дитину в вагон, потім другу, потім третю. Десь діти були в вагоні. І потім, коли я залізла сама, я бачила, що моя дитина, сина не пропускають. І донька була, плакала. Так, то я запихувала цих людей, цих жінок, їхні речі, аби тільки вони пропустили моїх старших дітей. Були обстріли вокзалу. І всіх евакуювали в метро. І ми були 4,5 години закриті в вагоні. Нікому було відправити, тому що всі робітники вокзалу, знаходились в метро. Так, і потім, коли через 4,5 години там дихати просто нічим було. Через 4,5 години потяг почав трохи рушатись і зупинятись, рушати, зупиняти. То це було, мабуть, як останні моменти життя. Ви, напевно, помітили, що я виглядаю не зовсім зовні як українка. Коли я була дуже маленька, мої батьки емігрували до України.
Мені було десь біля 12 років. Ось. Потім мої батьки поїхали з України, і я залишилась сама з братом. Я рано подорослішала і подорослішала в цій саме країні. Я навчалася тут. Я працювала. Я вийшла заміж. Питання, що таке щастя? Я думаю, що щастя – це кожен ранок, коли я прокидаюся і бачу свою дитину здоровою, усміхненою, щасливою. Це робить мене щасливою. Також щастя – це відчуття спокою, відчуття зв'язаності, відчуття коннекшена з людьми, які тобі дуже близькі. Щастя – це також впевненість в собі, впевненість у собі, коли маєш надію, маєш світло і добро всередині. Це також щастя. Да. Щастя у мене, я би сказала, в великій частині пов'язане з любов'ю. Дуже близькі поняття. Этот ребенок, он очень долгожданный и планированный. Для того, чтобы забеременеть, мне пришлось лечиться. Я очень ценю свою семью. Поэтому счастье для меня – это быть вместе со своей семьей. Моя хроническая болезнь, заболевание, с которым я живу, я очень много сплю в этой жизни. Поэтому я всегда переживаю, что я должна успеть как можно больше. Я стараюсь принять я стараюсь принять нарколепсию, не расстраиваться, что я полжизни сплю, а просто брать что-то позитивное, потому что это очень тяжело. Я постоянно в сонном состоянии. For me, happiness, it's when I wake up, you know, the simple things. I wake up and I'm not died, I'm not hungry, I'm not sick. Even if I have some pain, I'm happy because I'm in love, you know. My grandmother told me like that. Oh, you have pain, that your body work good. Мы верим в Бога и знаем, что все в Божьих руках. И молимся, чтобы был мир в Украине и во всем мире. Это вот мой талисман. Он всегда со мной. Конечно, верю. Но он всегда с нами. Не знаю, верю в него я верю с самого детства. Когда болела моя мама, мне было где-то лет 11. У нее была сложная операция, и я боялась, что она умрет. Я ходила в церковь, молила Бога, чтобы он ее оставил в живых. Вона вижила. Ми релігійні люди, якщо і не повністю воцерковлені, то неможливо не вірити в Бога, коли Він винес тебе з-під кулі і з пожежі неушкодженим. Тобто ми без жодної царапини вийшли з вогню і з-під куль. Так. Ми виходили, мимо нас летіли пулі, шрапнелі, а ми сіли в автівки і ми поїхали. Ні у кого немає жодної царапини. Я бы сказал, что я верю в Бога. Я не часто посещаю церковь, но в душе у меня есть такая вера, потому что есть какое-то доброе начало. Вот, и все это в мире, оно этому началу подчинено. И все равно добро, оно победит зло. Все равно. И кроме того, я могу еще добавить, когда я стою в церкви, я ощущаю себя цепочкой среди своих родственников, которые заботились о мне, которые передали мне все самое лучшее. Я обязан то же самое передать своим детям. Они придут дальше. В этом есть смысл жизни. Для детей, конечно. И мои родители, они в меня очень верят. Они сказали, что вся надежда только на меня сейчас. Діти мої. І я розумію, що життя найдорожче і найцінніше. Я дітям весь час говорю. І я народилася для того, щоб дати нове життя. 2 життя я дала. І я також часто думаю, як я стану бабусею, як у них будуть дітки. Діти для мене – це головне, тому що ці діти непрості, я вже говорила. Не так легко вони мені далися.
Бо могло б дітей в мене взагалі колись не бути. Але завдяки тому, що я така, я не змирилася з цим, і я все одно наполягала, що в мене діти будуть. Будь за все. После рождения своего ребенка я живу в данный момент для нее. Я знаю, что нельзя забывать о себе, но сейчас такая ситуация, когда я думаю только за своего ребенка. Да, я хочу сказать о том, что я ее спасаю, но она спасает меня. Мой ребенок — мое спасение. Потому что она не дает мне войти в ту сильную депрессию, в которой... Для пожилого человека счастье смотреть, как молодежь уже за себя мало радуется. Радуется в основном за детей, за внуков. Вот когда у них все хорошо, когда они здоровы, когда они, не дай бог, не гибнут. Вот это и есть, собственно говоря, счастье. Что еще надо? Я вже прожила декілька десятків років, і я скажу, що відповідь на це питання з часом змінювалася. Коли я була маленька, мені здавалося, що я живу задля того, щоб стати актрисою, коли я виросту, або музикантом. Потім мені здавалося, що я живу для того, щоб створити сім'ю, народити дитину, знайти хорошу роботу. Тобто, Потім мені здавалося, коли я вже стала працювати, мені здавалося, що я живу для того, щоб заробити багато грошей, щоб я і діти мої не потребували нічого такого. А тепер я думаю, що життя має термін у всіх. Мені здається, що дуже важливо в цьому процесі змінюватися. Я живу для того, щоб відкривати себе, відкривати в собі нове, впізнавати себе глибше, рости, взаємодіяти з іншими людьми. Це добре, коли ти впізнаєш сам себе глибше, більше і ширше. Коли ти розумієш сам себе добре, ти можеш добре розуміти інших. А коли ви розумієте один одного, то можна взаємодіяти краще. Так. Я думаю, що близькість між людьми дуже важлива. Близькість. Близькі відносини дуже важливі. Тому що коли є близькі відносини, ти не відчуваєш себе одиноким, або марним, або даремним. З дитиною, з друзями. Ніякої глибокої думки. Дуже приземлені, але дуже важливі. Дуже важливі для мене. Самое страшное, что может быть в моих мыслях, это потерять ребенка. То есть для меня самое главное в жизни — это жизнь и здоровье моей дочери. Земли моего мужа находятся в 18 километров от границы с Россией. И на его землях были российские солдаты, и озимую пшеницу заминировали, а также другие поля, на которых еще ничего не сеяли, имели план весной посеять, тоже заминировали. Мой муж очень хороший человек, и он очень любит землю и всем сердцем переживает, чтобы украинским людям было что кушать, чтобы посеять зерно. И когда я ему звоню, я в телефон слышу эти взрывы и спрашиваю, что ты делаешь. Он говорит, что ходит по полям и ищет мины. Когда он находит эти мины, он там ставит флаг и потом приглашает специалистов, которые разминируют эти поля. Страх у меня. Да, страх у меня за моих родных, за жизнь моих родных. Муж так и продолжает работать каждый день, его не останавливает бомбежки. Боюсь, что не увижу родителей. Боюсь, что не смогу забрать дочь, чтобы мы все объединились. Но я думаю, что все получится. Моя дочка играет на скрипке. Она поступила учиться 3 года назад в Москву, в лучшую скрипичную школу. И зимой, после отпуска зимнего, она поехала на учебу и должна была приехать на летние каникулы. Но
Yes, я ВКонтакте, конечно, но она не может выехать, она не может вылететь, потому что она несовершеннолетняя. Every morning I wake up and I'm just checking information. The biggest fear that something may happen with my husband, whom I love a lot, that someday I will not get message from my guys from army, that my life which I planned will be ruined because of somebody who just simply play these games and doesn't care about people whom he killed, to lose people whom I love, that my children will not be protected and somebody will try to shoot them again, to come back to Ukraine, hope that we will have a good life, and wake up someday understanding that Russia started to bomb us again, and I will not have a chance to save my children. Я очень надеюсь на то, что в скором будущем закончится, что мы победим, что будет победа за нами, что Россия отступит, она поймет, что она в 21 веке убивать людей, что эта ненависть отойдет, они, не знаю, в ней захлебнутся. I want to make my life like I want. I feel that I have a problem with my head. I want to find who I am. It's not mean that I am bad or I'm good. It's who I am. A little point make from you just one big part of this whole world, you know. And I want to know what the piece of this world I am, you know. Я каждый день молюсь Богу и очень надеюсь, что война скоро закончится, и мы сможем вернуться в Украину и жить там счастливо. Мы очень любим путешествовать, мы много путешествуем, но мы любим свою страну и всегда с радостью возвращаемся домой. Страх. Я каждый вечер мысленно молюсь за ребят, которые сейчас воюют. За то, чтобы они... И если мы когда-нибудь вечером, допустим, у нас какой-нибудь... Кто-то мы собираемся, то мы обязательно поднимаем первым тост за то, чтобы они вернулись живыми. Это самое большое всех нас желание. Future, yeah, is a good question. If about us, we dance teacher, we can open our dance school in Luxembourg, yes, and we can teach children and adults, yes. Большое огромное спасибо людям, которые дали нам возможность жить в доме, где мы сейчас находимся, здесь, в Люксембурге. What pleasure for family, what we now live in Luxembourg. This is Hermann Küchner and Marie-Louise Küchner-Kaiser. Лаура. 5 дітьми, тому що вона сама в 3 роки тікала від війни. Їй 80 років, я взагалі не знаю, як вони вибрали нас по фотографії. Я хочу сказать то, что я очень благодарна всем здесь, Люксембургу особенно, и всем моим новым друзьям, которые здесь, моей работе, которая у меня появилась. Вообще просто насколько люди за нас, как всем нам помогают, поэтому вообще это супер. Я счастливчик. Дорогие люди, во-первых, я хочу вас поблагодарить за то, что вы нас приняли, за то, что дали возможность спрятаться нам от страны, которая с нами воюет, за то, что наши дети в безопасности, за то, что необыкновенно рады вашей поддержке, даже не так, это не о том. Без вашей поддержки нам было бы очень сложно, и в дальнейшем так складывается, что мы нуждаемся и дальше в этой поддержке, подкреплении наших войск. И я прошу о том, чтобы, если этот фильм увидят люди в Европе, о том, чтобы они помогали Украине, они не уставали помогать, потому что Украина сейчас воюет за весь мир. И если это не остановится на Украине, это пойдет и дальше. Вы не должны видеть того, что видим мы. Достаточно того, что это происходит у нас. Европа, мир, все страны, пожалуйста, помогите Украине оружием,
медикаментами для наших солдат. Для наших солдат каски и бронежилеты, чтобы мы могли победить, потому что от этой победы зависит и счастливое будущее Европы тоже. Appreciate family, appreciate the every moment of your life, yes, and be kind to each other. Берегите, я бы сказал бы так, что вот это общество, которое я вот вижу в Европе, которое вообще в нормальном цивилизованном мире, оно настолько бесценно, что никакие деньги не стоят, оно бесценно. И если надо потерпеть за него, сражаться, значит, на земле надо сражаться. Потому что, чтобы люди не заснули и не подумали, что это дано Богом. За это сражались их предки за демократию. Вот. И для того, чтобы она была, надо иметь сильные кулаки, чтобы можно было защитить. Иначе такие негодяи, как Путин, придут и все разрушат. Это будет так. But of course, we need to have support of all the democratic people. And we are very grateful for this support which we see, especially in Luxembourg. As I said, we are very grateful. I wonder how could it be that people who doesn't know me at all, they give me so much love, so much support. Давайте будем жить, давайте будем любить, давайте будем жить ради детей. Все, у нас вот прекрасные дети, талантливые во всем мире. Не надо войны. Стоп. У вас мало часу. Вам здається, що у вас багато часу, тому що ви жили довго до цього, живете зараз. Але відчуйте цей момент, що часу насправді мало. І ніхто не знає, наскільки мало. Тому любіть. Любіть себе, любіть людей, яких ви цінуєте навколо. Це дуже важливо. Любити і мати близьких, і бути близькими. Любіть. Час обмежений.